Лауреатом Нобелівської премії з літератури став британський письменник японського походження Кадзуо Ісігуро. Нагороду присудили за романи надзвичайної емоційної сили, йдеться у повідомленні Шведської академії. Ісігуро відомий своїми книгами «Залишок дня» та «Не відпускай мене». 62-річний письменник зізнався, що новину про свою перемогу спершу сприйняв за жарт. Сьогодні Нобелівський комітет оголосить лауреата премії із миру.